Субота, 13 липня. Підсумовуємо головні події тижня, що минає. Вітаю вас, я, Ольга Орел, і спершу про все стисло. Жителі Лохвичини страждають від шкідливих викидів. Стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Яким буде врожай цього року? Зустріч членів Асоціації фермерів на Лохвичині. У неділю любителі риболовлі відзначають своє професійне свято. Місцеві жителі страждають від викидів, які утворює цех із виготовлення пелетів. У селі Токаріща на Лохвичині люди викликали на розмову керівництво підприємства. Як тільки підприємство з виготовлення пелетів починає працювати, треба зачиняти вікна і двері у помешкання, скаржаться місцеві жителі. Навколо ж вулиці задихаються. Ми живемо біля дитсадка, ми закривали на ніч, коли була жара, ми на ніч закривали вікна, задраювали, терпіли, я не знаю, ту жару, але ж би не відкрити вікно цього не чують. Задихаються. Відкриваємо вікно, дружина, діти починають задихатися. Що тут відбувається на вулицях? Ось вулиця Нова Токарів, вулиця Космонавтів Токарівська. Люди задраювали вікна, коли жара стояла. Зараз несе туди на Комсомольську Токарівську. Ось люди, які тут живуть, запитайте. Ну, особливості я не знаю, хто. У кого кондиціонери може стояти? У мене нема. Я відкриваю двері і відкриваю вікна. Я просираюся того, що я задихаюся від каші. Я не пойму, кажу, що воня, що горить. Я вскакую. Дружина каже, та це вже неділю як мінімум воня. Я виходжу на двір, стоїть туманище, кажу, откуда? Кажуть, із сітроцеха. У людини, у моєї знайомої, дружина, зустріла дитину, вже скільки, неділі, дві, це точно. Так, це просто проблема, ацетоном дитина боліє. Тільки почало вонять, так, Сергій Миколаївич, вонь, я розумію, ще, знаєш, там дрова горять, і ще півбіди, ну не на весь завод, що людям, я ж кажу, нема чим дихати. От в чому проблема. Керівник підприємства Сергій Грибовод стверджує, що смердючий дим на село йде від сміттєзвалища, яке періодично горить. Коли місяць стоїть жара, пиль не тільки звідси. Тут ось, наприклад, пиль є з ґрунтової дороги, яку ми робимо, там вони частково положили, закінчили. Зачекайте, тут над кирпичним стояв туман, місяць стояв туман, а тут хмара стояла. Зараз просто ви зупинили виробництво, зараз воно не гуде. Да. Ви не зрозуміли. Давайте доказати до кінця. Ви ж не маєте. Давайте почнемо. Авраам родив Якова. Яків, давайте. Точніше, Ісака. Ісак родив Якова. В чому проблема ваша? Я дома зробила. Ми говоримо про те, що заважає нам тут жити. А я хочу сказати, ви відбираєте у нас конституційне право на безпечне довкілля, право на життя. Ми не можемо ні дихати, ні з відкритими ушами ходити. Наші діти задихаються. Якщо ви хочете переробляти відходи елеватора і на тому заробляти гроші, робіть це в іншому місці, а не тут прямо під носом у Червонозаводського в Токарів. На відходах елеватора заробляти гроші дуже тяжко і практично неможливо. Ну, нас цікавить. Нас цікавить, щоб ми могли дихати. Я вам кажу про друге. Коли загорається мусор, тоді дихати дійсно немає чим. А вони горять. Розумієте? Мусорники горять. Якщо ви хочете подивитися тут, то ви... Напевно, як общественность, могли б проїхати би на мусорник і подивитися, що робиться там. Місцеві жителі пам'ятають, що на місці цеху для виготовлення пелетів колись був цегельний завод, і тоді такого смороду від його роботи не було. На узбережжі річки завжди відпочивали люди з родинами. Тепер уже 3 роки поспіль на природу не ходять. Осад густого пилу на деревах і кущах видно неозброєним оком. Це таблиця Менделєєва. Ми цього не знаємо і цього ніхто не робив. Що ви сюди кидаєте, не зрозуміло. Від задимленості страждають як люди, так і тварини. В ліс пішли, диміли ваші кучі, ваші відходи, які підпалили. Підпалили на бобрових норах, червонокнижних колись тваринах. Я підпалював точно. Керівник підприємства намагався пояснити технологію виробництва, та людям того не треба було. Їх мета – закрити завод. Були навіть пропозиції спалити його. Якщо ви хочете послухати, то не кіно послухати. Я не хочу тебе слухати. Ми хочемо, щоб вас не було. Я хочу, щоб ви мене послухали. Ми вас місяць нюхали. Зачем вигнати тебе відсюди? Зачем? Не вийдеться вигнати і не вийдеться закрити. Тобто тут все в рамках закону. Не вийдеться. Я тобі от поясню, дивіться, таке ти слухаєш. А що ти купиш? Коли отут ось стоїть труба, розумієш? Та то не труба, то я непонятно що. То карикатура на трубу. Ти що такий жадний, що не мог нормальну трубу поставити? З кусков сліпили. На кожному ЗАВі, на кожному КЗС. Ти можеш заїхати любе село. Какой-то сварщик криворукий варить. Труба. Хочеш, що цю трубу викину, яка викидає, отработаний воздух. Людей нерви здають. Ми з людьми ось збирали підписи, говорили з людьми, скільки лунає пропозицій спалити його, щоб його там і не було. З ним чи без нього. Люди говорять. Ми навпаки намагаємося уникнути цього всього соціальної напруги.
Підприємство дробить і пресує відходи соняшника та кукурудзи з сусіднього елеватора. Робота цеху залежить від роботи елеватора, від кількості сировини на переробку. Активісти дозволили собі походити територією виробництва, цехи власник показувати відмовився. Громада написала колективне звернення до голови Лохвицької райдержадміністрації Володимира Рязанова із проханням направити листи до Державної екологічної інспекції, Держгеокадастру та інших установ на предмет наявності дозвільних документів. Про важливість української мови йшлося на зустрічі з професором Національної академії наук Павлом Гриценком. Слухали професора Гребінчани. Українська мова здавна переживала непросту боротьбу за своє існування. Про це розповів на зустрічі з гребінчанами професор, директор Інституту української мови Національної академії наук України Павло Гриценко, який багато років віддано служить українському слову і є його хранителем. Він розповів також про історію існування української мови в умовах Російської імперії, про збереження мовних пам'яток, які є неперевершеним джерелом вивчення культури наших пращурів, про різноманітні терміни і поняття, які мають під собою давні коріння і які ми використовуємо і зараз. І тому що писалися циркуляри, писалися розпорядження, писалися заборони, робити так, а не робити так. Хоча заборони української мови розпочалися від самого початку, коли прийшли на престол династії Романів. Зрештою, коли почала формуватися власне ота імперська ідея. Як така? Тоді вже відчували, що не може Московія існувати як самодостатнє утворення, якщо Польща буде сильна нація. На завершення зустрічі Петро Юхимович подарував сектору культури Гребінківської райдержадміністрації книги, автором і співавтором яких є він сам. Література розрахована як для широкого кола читачів, так і для вузькопрофільних спеціалістів. Відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. На розгляд виконкому було винесено 18 проєктів рішень. Деталі у Валентини Орлатої. 10 липня працював виконавчий комітет Пирятинської міської ради. Члени зібрання зосередили увагу на ході виконання плану місцевого економічного розвитку Пирятинської міської ОТГ на 2019-2020 роки за перше півріччя 2019 року. Інформувала начальник управління економіки Ірина Солдатова. Члени виконкому взяли інформацію до відома та зобов'язали відповідальних вжити заходи щодо своєчасного їх виконання в повному обсязі. Також розглянули запит Порядинського Сергія. Він просив грошової допомоги в розмірі 1000 гривень на поховання сина Порядинського Олександра, який загинув 14 червня в аварії. Виконавчий комітет вирішив надати грошову допомогу. Розглянули також проєкт рішення про склад Координаційної ради з питань громадського бюджету Порядинської міської об'єднаної територіальної громади. Було запропоновано внести зміни у склад координаційної ради. Члени виконкому прийняли рішення і затвердили запропоновані зміни. На розгляд виконавчого комітету винесли і питання про стан відвідування членами виконкому засідань виконавчого комітету Пирятинської міської ради. Впродовж першого півріччя 2019 року звітувала Тетяна Нестерець, начальник загального відділу інформаційного забезпечення виконкому міської ради. Виконавчий комітет вирішив взяти до відома інформацію щодо відвідування засідань та зобов'язати загальний відділ інформаційного забезпечення виконкому міської ради забезпечити постійний моніторинг відвідування членами виконкому засідань. Спільно з відділом інформаційних технологій та захисту інформації виконкому міської ради забезпечити оприлюднення на офіційному вебсайті Пирятинської міської ради результати вищезазначеного моніторингу за перше півріччя 2019 року у рубриці «Виконком» до 15 липня. 10 липня в Україні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів на бакалавра та магістра. За даними Міністерства освіти і науки України, протягом першого тижня вступної кампанії абітурієнтами було створено близько 120 тисяч електронних кабінетів. Можливість подання заяв була відкрита сьогодні, 10 липня, о 9 ранку. Цього року вступники на бакалавра чи магістра можуть подати на бюджет 7 заяв на 4 спеціальності. Більшість вступників мають подавати їх в електронній формі через власні кабінети. У кожній заяві, яку вступник подає на бюджет, він також обов'язує
обов'язково обирає її пріоритетність від 1 до 7, де 1 – це найвища пріоритетність, а 7 – найнижча. Реєструвати кабінети і подавати через них заяви можна буде до 18 години 22 липня для вступників за сертифікатами ЗНО, а для вступників за співбесідою, іспитами або творчими конкурсами – до 16 липня. 26 липня вступники знатимуть, чи отримали вони бюджетне місце. До 31-го вони мають принести оригінали документів до вищих навчальних закладів для зарахування. 1 серпня відбудеться зарахування на бюджет. З цього ж дня починається оприлюднення списків за контрактом. Зарахування на контрактній основі може тривати до 30 вересня і мати будь-яку кількість заяв. На Пирятинщині вже змолочено першу 1000 гектарів ранніх зернових та зерново-бобових культур. Як кипить робота на товаристві ПКЗ «Агро», розповість Владислав Савков. Минулого тижня товариство з обмеженою відповідальністю ПКЗ «Агро» розпочало збирати ранні зернові культури. Загальна площа збирання у нас 1060 гектар. Плануємо закінчити за 10-12 днів. На збиранні працюють 4 комбайна. За день ми збираємо по 100-120 гектар, тобто у нас все в плановому режимі. Врожай в цьому році непоганий, у нас цифра буде в кінці, як кажуть, зараз можна сказати, що він трошки кращий, ніж в минулому році. Не дивлячись на засуху у червні місяці, головний агроном ТОВ ПКЗ «Агро» Сергій Міщенко передбачає кращий врожай, ніж минулий рік. На показники врожайності впливають не лише погодні умови, а й інші фактори, яких щороку дотримується підприємство. І не останню чергу – це підбір правильних сортів. У нас сорта всі іноземної селекції. Потенціал сорту, потенціал цього генетичний потенціал більше 100 центнерів. Тобто можливості дуже великі, і якщо всі фактори, от, ну, в цьому році, я знову повторюсь, що червень місяць він був такий, ну, вплинув негативно на врожайність, тобто трошки маємо невелике зниження, але я повторюю, що врожайність буде вища, ніж в минулому році. Планують закінчити жнива ранніх зернових в кінці липня. Товариство ПКЗ «Агро» на сьогодні має найвищу врожайність середню по району – 69 центнерів з гектара. І, я думаю, іншим варто брати на озброєння. Я розумію, що не всі мають таке забезпечення, як товариство ПКЗ «Агро», як «Ерідон». Але хоча б елементарна присутність ємкості з водою, присутність дисків на полі вважаю необхідним. Необхідна техніка для уникнення загорань у ТОВ ПКЗ «Агро» є. Це підтвердив під час інспекції начальник Пирятинського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій Юрій Клименко. Під час перевірки було встановлено, що здійснюється груповий метод збирання врожаю, а саме задіяно дві більше одиниці техніки. При огляду зернозбиральної техніки було встановлено, що техніка забезпечена первинними засобами першого гасіння. Відповідно, комбайнери, помічники комбайнерів знають дії у разі виникнення пожежі. І під час, перед початком збирання врожаю, мається на увазі ранніх зернових поле, було спочатку обкошене, відповідно оборне. Пирятинщина змолотила першу 1000 гектарів озимої пшениці. Середня урожайність перевищує 55 центнерів з гектара поки що. На найкращі підприємства, такі як, я вже повторюся, ТОВ ПКЗ «Агро» 69 центнерів з гектара, товариство «Баришівська зернова компанія» 64 центри з гектара. До збирання врожаю 2019 року в літній період підлягає більше 7 тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур, 300 гектарів озимого ріпаку, близько 6 тисяч гектарів озимої пшениці та ярого ячменю, 500 гектарів гороху, 300 гектарів ярої пшениці та інших культур. 10 липня відбулося засідання з питань Державного бюджету України. Деякі рішення було прийнято на благо Полтавського краю.
Розглянуто та погоджено рішення про розподіл між місцевими бюджетами субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на створення нових, будівельно-ремонтні роботи існуючих палаців спорту та завершення розпочатих у попередньому періоді робіт з будівництва та реконструкції палаців спорту 2019 року. Це рішення включає питання, що стосується подальшої долі Гребінківського спортивного комплексу. У попередніх випусках новин телеканалу «Порятин» вже висвітлювалася ситуація, що склалася із спорткомплексом. Це питання взяв на поруки народний депутат України Віктор Кривенко та подав законопроект до Верховної Ради України про передачу спорткомплексу у державну власність. Всього-навсього 10% фінансування з місцевих бюджетів і 90% з державних на реконструкцію палаців спорту і будівництво. У нас є законопроект, який підписали і просили підтримати і пан Палатний, і пан Княжицький, і пан Спілаковський, і пан Андрієвський, і пан Козаченко, я його перший автор. Це передача Гребінківського палацу спорту, ми з вами говорили, пане Даневич, про нього, передача його на державний рівень. Це можна було зробити і постановою, але чомусь 10 років цього не робилося. Комісії їздили, і виявили, на державному балансі вже можна було робити ці роботи, цю реконструкцію, унікальний спортивний комплекс, який вже можна було фінансувати. Окремо хочу подякувати Андрію Васильовичу за те, що Федерація футболу, що ви долучаєтесь до цієї роботи. Протягом останніх 4 років піднімалося питання стосовно передачі даного об'єкту. Я знаю, що і від місцевої влади, і народний депутат Кривенко займався цим питанням. На нашу думку, проблема в тому, що у нас до цього часу немає погодження і прийняття рішення місцевою владою. Я думаю, тільки місцева влада прийме рішення передавати чи не передавати, ми створимо робочу комісію і вирішимо це питання. Я думаю, що такий гарний об'єкт повинен залишатися в державній власності. Телеканал «Порятин» надалі слідкуватиме за вирішенням питання долі спорткомплексу, що у Гребінці. Також на засіданні комітету було розподілено кошти між місцевими бюджетами з державної субвенції на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій. За поданням народного депутата Віктора Кривенка, громади Пирятинського, Гребінківського, Лохвицького, Лубенського, Чорнухинського та Гадяцького районів додатково отримали 7 мільйонів гривень. У Лохвиці відбулася робоча зустріч членів Асоціації фермерів Лохвиччини з представниками різних компаній, які надають послуги для підвищення ефективності сільськогосподарських підприємств. Про що говорили – далі у сюжеті. У залі засідань Лохвицької районної ради на чолі з головою Асоціації фермерів Лохвиччини Григорієм Шамрицьким відбулася робоча зустріч членів Асоціації з представниками різних компаній, які надають послуги для підвищення ефективності сільськогосподарських підприємств. Ці об'єднані зусилля для спільної якоїсь такої мети – досягнення там, кращих результатів в своєму власному підприємстві, в своєму власному фермерському господарстві чи на своїх ділянках. Скільки було приблизно учасників, ну, ті, хто приїхав в компанію? Виступаючих було 10 компаній різного складу, різного характеру, я ж сказав, починаючи від аналізу ґрунту, продовжуючи там компаніями, які реалізовують міндобриво, засоби захисту рослин, і завершуючи компаніями, які закуповують зернові і перевізників з тими, хто надає послуги комбайнами. Зібрались більше 50 фермерів Лохвиччини, які зацікавлені в розвитку своєї діяльності, та представники компаній, які провели коротку презентацію про свої послуги та їхні переваги над конкурентами. Учасники зустрічі могли поділитись своїм досвідом, обмінятись контактами та почерпнути для себе корисну і цікаву інформацію, а також домовитися про співпрацю з тією чи іншою компанією. Завдяки презентаціям, представленим і перевіреними роками компаніям, фермери знайшли для себе рішення багатьох важливих для себе питань щодо ефективності агробізнесу. Це і аналіз ґрунту до IT-продуктів та елементів точного землеробства, і оренди техніки для обробки ґрунту і сівби. Прямі поставки продукції від своїх партнерів з Польщі, які гарантують високоякісні мінеральні добрива з європейською якістю, складування і зберігання СГ-продукції або експорт зернових та олійних культур.
Для членів Асоціації фермерів Лохвичини пропонували знижки, акції та вигідні умови співпраці. Юрій Ус подякував запрошеним компаніям та запросив фермерів долучитися до асоціації, яка постійно наповнюється представниками Лохвицького та інших районів. Ресурс там через Google і все інше, він працює. Тобто ти маєш доступ повністю, де Павло, дякуючи йому за те, що він повністю несе за це все відповідальність в плані того, що він інформує. І мені кожен вечір цікаво знайомитися з цією програмою, яка на сьогоднішній день представлена державою, про те, що створені фермерські господарства, про те, що треба йти тобі. Зустріч завершила Світлана Андрієнко, уповноважена особа Полтавської обласної сільськогосподарської дорадчої служби. Вона проінформувала членів асоціації щодо реалізації діючих державних і місцевим програм підтримки агропромислового комплексу. Відбулася конструктивна розмова з питань реалізації діючих державних і місцевих програм підтримки агропромислового комплексу та отримані вичерпні відповіді на запитання, що хвилювали фермерів. Щороку другої неділі липня в Україні святкують професійне свято всіх тих, для кого риболовля – це не лише улюблена робота, а й просто цікаве захоплення. Робота професійних рибалок – це непроста праця. Вона часто пов'язана з прямими ризиками. І навіть в нашій сучасності, при досить розвинених технологіях вилову, ніхто не може дати гарантій, що все пройде гладко. Сама професія рибалки є однією з найстародавніших затребуваних і шанованих професій у світі. У День рибалки стало доброю традицією проводити різноманітні конкурси та змагання не тільки серед професійних рибальських бригад, а й серед простих любителів рибної ловлі. Це свято не має обмежень по статі або віку і часто об'єднує цілі сім'ї, подаючи привід для гарного і приємного проведення часу на природі, в колі друзів або однодумців. В цей час вітають не тільки всіх, хто поєднав своє життя з цією складною романтичною професією, а також тих, для кого заняття риболовлею є спортом чи хобі, особливим станом душі чи способом злиття з природою. Кореспонденти телеканалу «Пирятин» напередодні свята провели опитування, аби дізнатися, скільки рибалок серед пирятинців. Охотою, не рибалкою я не. Регулярно. Круглий год. Кожне вихідне є. Як говориться, не лоски і удачі всім рибакам. У мене дідусь рибак. Каласки вловить. Багато ловить. Я поздравляю дідуся з днем рибака. І всіх рибаків теж. Риболовля – це захоплення 70% чоловіків, але з кожним роком до них приєднується все більше жінок. Досвідчені рибалки кажуть, що потрібно хоч раз посидіти біля води з вудкою, зловити карасика і заспокоїти нерви у спілкуванні з природою, і вже ніколи не відмовишся від цього задоволення. 7 липня у селі Плехів Ожицького району упав легкомоторний літак. На борту перебували два місцевих чоловіки. Пілот загинув, ще один травмований. 7 липня близько 16 години у селі Плехів Оржицького району впав літак. Пілот загинув, пасажир отримав травми. Його доправили до лікарні у тяжкому стані. Як стверджують оперативники, літак був саморобний, легкомоторний. Він впав на поле пшениці. На його борту перебувало двоє місцевих мешканців. 8 олійницях. Да. Приїхав на роботу, підійшов самоліт, летів сюди. Зносило вітром і туди. Перед лінією лепася. Вітер був сильний, так? Сильний вітер, так. Да. Він хотів перелетіти лінію леп, самоліт задрав нос вгору. Лінія леп – це що? Ось цю, лінія електропередач, так. Да. Самоліт загнав, задрав нос вверх, вітром його почало крутити, він перевертається через себе і штопора падає вниз. Все. Ну так, да, воно помітно, що через, він… Через 20 секунд я підбіжав. Один труп, убедився, що він труп, Вітя. І другий станов. Другого я тащив на безпечне місце, тому що димився двигатель вже. Тобто надали йому першу допомогу. Тащив на безпечне місце, тут під'їхали машини, ребята, остальні вже. І все. Добре. Секундне діло. У порятунку брали участь 5 бійців ДСНС. Зараз на місці працює поліція, яка з'ясовує причини і обставини події. За попередніми даними, пілот цього апарата загинув на місці, пасажир знаходиться в лікарні. Ступінь тяжкості тілесних ушкоджень пасажира встановлюється. Також причини падіння встановлюються, проводяться слідчі дії, фіксуються всі обставини, сліди на місці пригоди.
Хореографічний колектив «Стенет» Пирятинського центру дитячої та юнацької творчості днями повернувся з Грузії. Грузія вітає! «Стенет» відпочиває! У Батумі відбувся 8-й міжнародний фестиваль-конкурс «Золоте руно». У ньому взяли участь 25 колективів. 10 тисяч учасників відвоювали перші місця та звання переможців. Не дивлячись на велику конкуренцію, вихованцям хореографічного колективу «Стенет» під керівництвом Тетяни Зубенко таки вдалося вибороти друге та третє місця в молодшій та середній вікових категоріях та повернутися на батьківщину з нагородами. На цьому ми завершуємо. Зустрінемося у понеділок із свіжою добіркою новин. На все добре! Thank you.